Місто фентезі стилі на приватному сервері. Йоху! Всім привіт! Мене звуть Дайрос. І сьогодні доволі знаменна подія. Я запускаю нову рубрику «Будуємо з Дайросом». Так, я знаю, дуже оригінально. Але повірте, то найкраще зі всіх варіантів. Щоб ви розуміли, окрім цієї назви були ще «Бурундучки-будівнички» та «Веселий будівник». Тому я вибрав ще адекватну назву, але не остаточну. Давайте зробимо так. Ви напишете свої варіанти, і якщо мені сподобається, то коментар добавлю в наступний випуск рубрики, а назву виберу за основну. Давайте, напружуйте мізки, а то зовсім розлінилися. Окей, не буду тягнути, переходимо до самого цікавого. Як збудувати місто та з чого треба почати? Стиль міста я вирішив. Це буде фентезійне місто, яке буде належати містичним істотам. Гравців серверу я ще так не називав. Жартую. Можливо. Після того, як ми вирішили, що за місто це буде, нам потрібно підготовити місце, де ми будемо починати будівництво. У мене вже є декілька будівель, які я маю підлаштувати під місто. Коли ось ця хижа ще може підійти, то ось цю скважину та ферму заліза потрібно добре маскувати. Але перше, що нам потрібно, це розмітка території. Треба розібратися, де буде знаходитись головне місто, а де буде передмістя. Тому після повного тераформінгу, на який, до речі, я витратив не менше 10 годин ігрового часу, хоч мені і трішки допомагали, я сфотографував зверху всю територію, щоб вирішити, де буде починатися та закінчуватись головне місто. Острів посередині я і вибрав для головного міста, а території, які проходили по іншій стороні річок, будуть слугувати передмістям. Для них в мене є свої ідеї. Тому поки це виглядає ось так. Тепер мені потрібно розмітити вже конкретно саме місто. Як не крути і наскільки моє місто не було б фентезійне, вигадане, та які істоти там би не жили, все рівно в них мають бути квартали та райони, які відповідають за щось. Наприклад, торгівельний район, світський або ж елітарний район, житловий район, ремісничий район та головний, він же центральний район, на якому знаходиться найважливіша будівля. Поки точно не скажу, яка, але повірте, вона буде незвична та цікава. Для розмітки території і самих районів я обрав вовняні килимки різних кольорів. І оскільки ферму вовни збудувати я не маю змоги, а на їх розмноження у мене немає часу та бажання, я вирішив купити багацько вовни в гравців серверу. Спочатку 10 стаків червоної, потім докупив ще 26 стаків білої. На це все я витратив цілих 36 шматків діамантової руди. Але зато зекономив багатько часу. Тепер треба вирішити, як саме будуть розділятися райони і по якому принципу. Я вирішив спочатку розмітити, де будуть стіни у міста. І коли вже в мене була більш-менш розуміла картина, я почав ділити цю теру на райони. Для цього я пофарбував вовну у різні кольори та змінив основну границю міста на декілька, але трішки менших, і провів біля них дороги. Кожен з цих кольорів вказує на тип району, як я раніше і говорив. Ну, типу там торгівельний, житловий і бла-бла-бла. В моєму місті теж таке буде, але воно буде незвичне. Спойлери! Ну коротше, посередині буде головний район, він же центральний. Там буде розміщена головна будівля. Район, обведений синьою вовною, буде торгівельним районом. Там буде щось типу ринку та будинки торгашів. Помаранчевою вовною позначений приморський район. До нього буде підведено щось типу порта. Вам, мабуть, до біса цікаво, чому я постійно кажу щось типу. Це через те, що я не хочу вас якимось чином обманювати, тому що скоріш за все названої будівлі в тій інтерпретації, якій ви думаєте, не буде, а можливо і буде, хто зна. Ідея до кінця ще не прийшла до моєї голови. Пояснився і досить, гайда далі працювати. Район, позначений жовтою вовною, буде робітничим, ремісничим або щось типу того. Там будуть будівлі різного роду промисловості та житлові будівлі цих же працівників. Він, як і торгівельний район, буде знаходитись біля головного входу, але по іншу сторону. Далі у нас йде район, який я позначив тематично рожевою вовною, а саме світський, він же елітарний район. Там будуть знаходитись будівлі або житлові дома, які на порядок краще по матеріальній стороні, ніж ті ж самі ремісничі або торгівельні споруди. І на кінець, останній район. Його я позначив червоною вовною, а саме релігійний. У кожного народу, яким би вигаданим він не був, є своя віра та релігія. Тому це не буде зайвим, а навпаки доповнить загальну картину міста.
Фух, з цією розміткою замучився в кінець. Але сьогодні, окрім розмітки, я також хотів би порадувати вас хоча б якоюсь першою спорудою. І цією спорудою буде міст, який проходитиме до головного входу у місто, з правого передмістя, де, до речі, і знаходиться ферма заліза та скважина з трейд-холом. Оскільки стиль мого міста буде дуже незвично фентезійним, то і місточок має лаконічно до цього підходити. Тому спочатку я зробив невеликий каркас з каменю, потім по обидві сторони добавив сталакнити, яким потім добавив текстури за допомогою різних каменів та моху. Міст в мене буде природним, тільки по боках, з яких знаходяться сталакнити, буде щось типу дерев'яної балки, щоб по ній було зручно проходити, і заборчик, щоб не впасти. Так, техніка безпеки має бути всюди, навіть в фентезі-містечку, де повсюду є магія, дракони і все таке. Ось кінечний варіант моста, як на мене, непогано. Можливо, з часом я сюди ще щось добавлю. Наприклад, берег та підводний декор. Але це вже явно сюжет іншого відео. А вам я дякую, надіюсь, я змотивував вас створити своє містечко в якомусь незвичному стилі, або хоча б зміг вас зацікавити. Якщо так, то з вас лайк та підписка, на цьому каналі буде все більше і більше таких відео. Напиши коментар, що тобі сподобалось, а я пішов будувати стіни. Та бляха, знову спойлери. Все, бувай.